Скажіть, будь ласка, коли нарешті в нас перестане така система незаконно виділена землі, незаконні забудови? Сьогодні прямо біля мого будинку, де стоянка по вулиці Тернопільській, знову завезли техніку. Подія рішення судів про те, щоб призупинити. Була інститутна група, людей підходили, були ваші люди, казали, ніякого будівництва не буде. А сьогодні техніка завозиться в повний рост. По вулиці Інститутській є рішення суду теж призупинити, але людина далі вирубує дерева і далі буде будувати. Ну і таких прикладів можна наводити. Львівська 12, де люди будують взагалі без всяких документів, якщо ви не знаєте. Чи ви знаєте, може, про це випадку? Я знаю, Кам'янецьку 17. Я в мене питання, коли це все закінчиться? Я вам відповім. Ніколи. Сьогодні, поки в країні не буде чіткої відповідальності за порушення законів, чіткої відповідальності, якою повинен не міський голова займатися, а правоохоронні органи, то до тих пір будівельники будуть нас на голові будувати. Тому що ті заборони на будівництво, які навіть я надав, скасував рішення виконкому і направив в архбудінспекцію. Все проігноровано. Або, наприклад, Кам'янецька 17 і рішення суду, щоб призупинити рішення виконкому. Розумієте, тут не зовсім сьогодні сформована така законодавча база, яка дозволяє будівельнику, незважаючи ні на вашу думку, ні на мою думку, порушувати закон. А коли, як в європейських країнах, такий будівельник буде кримінально відповідати перед законом, тоді все закінчиться. Одного посадять, все вирішиться. І громада буде спокійно працювати, і міський голова буде спокійно працювати.